Сьогодні апостола Павла послання к Солунянам, друге послання, 2 глава, каже, Павел каже, усе маємо благодарити Бога за вас, що ви, солуняни, так себе ведете. Бо призвав нас Бог бути наслідниками Царства Божого. І так, братія, не будьте в цьому світі не готові, но держіть, стійте, держіть предання, котрим ви научені или словом, или посланням нашим. Господь через апостола Павла нині указує, що значить у церкві предання. Предання – то не простое передавання якоїсь інформації. У преданні в Святої Церкви Православній – то непрестанне дійство Святого Духа, в котрому і в служенні, і в толкуванні Євангелія, Слова Божого, ми не відступаємо при помочі Духа Святого від розуміння Євангелія так, як його розуміла Церква, перша, апостольська і послідуючі святі отці, котрі лишили нам, согласно апостольського правила Первого Вселенського собора 58-го, щоб ми, коли толкуємо Євангеліє, не придумували свої власні якісь новітні толкування, а держалися того розуміння, як розуміли його Древня Церква і святі отці. Бо це вірний путь, що не зробимо помилку. А оскільки у церкві діє предання, то каже Павел, братія, стійте і держіть предання, котрим ви научені или словом, или посланням нашим. Ми теж, православна церква, держимося тих предань. Дух Святий непрестанно діє в церкві, не в секті, не в розколі, а іменно в церкві. А тому Дух Святий наставляє всіх простих людей, куди до церкви ходять, моляться, причащаються. Дух Святий їх, коли без якоїсь відповідної школи, наставляє їх бути мудрими у виборі пуття вічного життя. Наоборот, люди невіруючі, не церковні, або видаючися за віруючих, відпадають легко, або 2-3 рази міняють релігію. Сам же Господь наш Ісус Христос, Бог і Отець наш, котрий возлюбив нас, давши нам утішення вічне і надежду благою в благодати, да утішить і ваші серця. І так моліться за нас, браті, щоб Слово Господнє розпространялося і прославлялося, як і у вас, щоб вам також і збавитися від безпорядочних і лукавих людей, бо не во всіх віра. Ви будете бачити, каже Павел, много людей, будуть між вами шастати, видавати себе за вірних, а в нужний момент можуть наробити біди, організуватися в групу, повісти, що нам релігія ця не добра, несіть нам якусь другу релігію з Турції. І в результаті ці люди невіруючі, обикновенні організатори конфліктів, роздорів, сльоз і збієнь матерей під креслами, б'ють по церкву люда, коли матерей, котрі відправили на фронт синів, і сини, многі не вернулися вже в гробі, а мати лишена права хоча б за своїх синів помолитися по своїй вірі в канонічні церкви. Ясно, що ми маємо діло із людьми не просто невіруючими в апостолу Павлу, а людьми осатанілими, котрі і самі не моляться, до церкви не ходять, Богуся не молять, але другим добре мішають і збивають із толку. Ми сьогодні кажемо, Господи, благослови наших людей, щоб у всіх була віра, щоб держалися священного предання, котре допомагає нам не випасти із розуміння нашої релігії, і щоб хтось нам не перетолкував інак, як ото роблять сектанти, щоб ми сьогодні по молитвам і мучеників Платона Анкільського і Романа Діякона, їх молитвами туй були би діти Божі,
знаючи добре Євангеліє, правильно його толкуючи, а всі служителі у всіх своїх службах виконували свої справедливо місії, в тому числі і священники православні, котрі дали обіцянку бути добрими служителями, аби ніколи свою присягу не нарушили, держася єдинства з тою церквою, котра їм дала священство, а не втікнути в розкол, як деякі митрополіти. Їх виростила наша церква, сформувала їх, обліпила їх наградами, а вони раз і присягу нарушили, і втікли. І в результаті вони показали, що не у всіх віра, невзирає на високі чини церковні, котрі демонструють ужаснішу відсутність віри. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми держалися у святості і у чистоті, щоб ми використовували всі земні можливості і другому допомагати, підтримувати, добром неправедним, розділяти його земное, котре в собою не понесеме, ту його вовремя розділити нуждаючимся помочі. Бо лиш так поступаючи, ми тут діти Божі, а в вічності наслідники єдиного, законно благодатного Царства Божого. Амінь.